Ми вже завершуємо збір анкет фізично, і вже сьогодні о 12 ночі закриється прийом анкет на онлайн. Що стосується того, що в нас є зараз по анкетах. На даний момент десь у нас близько 4400 анкет, ті, що ми зібрали. Вони ще зараз продовжуються валідуватися, тобто ми дивимося, які анкети відповідають базовим вимогам. По тому, який склад в нас. У нас десь близько 34% дівчат, 65%, 66% майже відсотків чоловіків. З вищою освітою майже 60% з тих, що до нас подались. І один з таких середніх показників по діючих працівниках Міністерства внутрішніх справ, тобто це десь біля 7%. Це ті люди, які подали анкету. Це не означає, що вони всі пройдуть, але це те, що ми зараз маємо на даний момент. Ну, високий показник тих, що мають водійські права, десь 80%. І з вищою освітою 60%, я це вже сказав. Що стосується того, що буде далі відбуватися. Ми з 30 числа починаємо вже тестування всіх наших кандидатів. Починається перший етап. Це тести загальних навичок, так званий GST, який почнеться 30 числа в місті Чернівці. І ми будемо щодня тестувати близько 400 людей. Це таки у нас дуже велика пропускна здатність, тому що завдячуючи нашому ВС і місцевим вузам, ми зібрали на одну з найбільших тестових центрів, десь біля 80 комп'ютерів, тобто щодня по 5 заходів буде тестуватися 400 людей. З огляду на те, скільки ми зібрали анкет, який може бути зараз відсів по анкетах, тому що є дуже багато дублікатів, є багато анкетів, які не відповідають по віку і так далі, я думаю, що десь за 10 днів ми маємо завершити перший етап, тобто 4 тисячі людей ми пропустимо через наш центр. Можливо, десь наприкінці, а можливо, трошки раніше, в нас почнеться вже військова лікарняна комісія, тому я буду просити наших колег-медиків з місцевих клінік, щоб вони оперативно готували документацію для наших кандидатів. І все в нас на даний момент те, що можу повідомити. Подальші всі етапи ми будемо анонсувати. Мені буде допомагати тут Олександр Лаєвський, це наш працівник патрульної поліції з Києва, він буде максимально тут задіяний в куруванні цього процесу, в координації. Я теж буду приїжджати, я буду сподіватися, що буду частіше вже приїжджати, тому що зараз на етапі тестування потрібна буде більша координація.